Це мамочка моєї. От. І оце вони робили зі своєю мамою. Розумієте? Цій хустиночці 80 років. Гульнара Бекірова розповідає про мараму – традиційну накидку кримських татарок. І це одна з речей, які її родина змогла зберегти після депортації з Криму у 44-му. Поруч книга з молитвами, джезве для кави, листи, які теж пережили депортацію. Одягали на фес. Це вони все самі робили, вишивали. Ну, от так якось. Читала. Там читали молитви. Аузубілляхи мінаш шайтанір раджім, бисмілляхі рахманір рахім. Цей Коран це така пам'ять для нас. Моя бабуся, вона закінчила Жиджерли медресе в Криму. Писала арабською Коран. Вони читали і писали. Але коли були в цих товарних вагонах вивезені на Урал, і вечорами сідали, і бабуся каже, я буду писати, мабуть, кирилицею, тому щоб ви не забули і читали молитви. Представляєте, я не уявляю, як це потрібно було продумати, щоб діти не забули мови, щоб вони не забули, хто вони і де вони народилися, що Крим – це наша батьківщина. Нині сімейні реліквії родини Гульнари Бекірової – експонати у музеї Другої світової війни. У травні 44-го її рідних радянська влада примусово депортувала з Криму разом зі ще майже 200 тисяч кримських татар. На світанку під дулами автоматів 15 хвилин на збори і довга дорога в товарних вагонах до Узбекистану, Казахстану на Урал. Мамі пані Гульнари тоді було 3 роки, батькові 12. Розповідь її матері Розії Алідінової про депортацію зафільмували музейники, коли родина передавала сімейні реліквії. Я крымская татарка, в 3 года, говорю, которую в вагоны выбросили и отвезли, говорю, 1,5 месяца мы ехали, в снега, в метели, мы мерзли, голодные, лед мы ели, когда хотели кушать, облизывали. Эта депортация была для того, чтобы уничтожить с лица земли крымских татар. Що таких не було, такої нації нет. Пані Гульнара каже, батько пам'ятав депортацію у деталях і часто розповідав про той злочин радянської влади. У нього в очах, як вони рови копали для того, щоб людей похилого віку, дітей, які помирали, вони їх закопали в ці рови. Це таке було дитинство. У нього було 2 сестрички по 9 місяців, двойняшки. І от вони загинули в перший день, коли тільки вони з вагона вже виходили в Узбекистан. Кримські татари шукали можливості, щоб вижити, розповідає пані Гульнара. Зокрема, обмінювали речі на їжу. Бабуся імені Ханум, імені Біта, вони були більш спроможні такі люди, і у неї була феска з золотими монетками і кушак. Багато років тримала вона кушак, але фес все ж продавала монетками. Це були золоті монетки, і вона їх продавала по 2, по 3, для того, щоб мати можливість прокормити дітей. 2 у неї померло, а 5 залишилось, і всіх вона вигодувала. У 1967 році радянська влада видала указ, що дозволяв кримським татарам жити в будь-якому регіоні Радянського Союзу, окрім Криму. Так тоді вирішили нейтралізувати рух за громадянські права кримських татар, який набирав сили. Родина Гульнари Бекірової однією з перших повернулася в Україну. Це дуже складніший путь. Но лично я не жалею. Сыра завели, хайнаю. Мама Гульнари Бекірової померла цьогоріч у лютому. Батька не стало задовго до цього. Жінка згадує, його найбільшим бажанням було, щоб світ дізнався про геноцид кримських татар. В 94-му році було 50 років з дня депортації. І Україна – це вже
проводили такі заходи, показували по телевізору фрагменти депортації людей, як це було на 50-річчя. І батько, коли дивився, говорить: Господи, діти, ідіть подивіться, це вони 50 років мовчали. І він казав, і він просто не знав, ідіть подивіться, як. І от вони нам розповідали, але коли він це побачив, він каже: хоч би люди, світ повинен знати, що зробили з кримськими татарами. Живих свідків того геноциду з кожним роком стає менше, та їхні сімейні реліквії зберігають пам'ять та культуру кримських татар. Після здобуття Україною незалежності музей Другої світової війни почав формувати колекцію з експонатів, які розповідають про депортацію кримськотатарського народу. Серед них речі родини Бекірових. Ще на початку 90-х розпочалася кропітка робота з комплектування предметів, які б висвітлювали такі теми, як депортація кримськотатарського народу в травні 1944 року. Зокрема, колекція вже налічує майже 1000 предметів, які мають висвітлювати і висвітлюють в експозиційному просторі цю тему. Гульнара Бекірова каже, біль від тих випробувань загартував кримських татар і перетворився на силу для боротьби за повернення додому. Оксана Бовсновська, Максим Терещенко, Суспільне новини, Крим.